Студії Мар'яна Басалига, вітаю. Міжнародний фестиваль «Портофранко» стартує в Івано-Франківську і триватиме до 17 червня. Вже сьогодні у рамках фестивалю о 18 годині в Івано-Франківському облмуздрамтеатрі відбудеться «Performance of Magic» австрійського хореографа Сімона Майера. Performance is called «O Magic». Це вистава, яка називається «O Magic». На ній буде 5 людей на сцені. Це барабанщик, це я як співак. Я не хочу багато розповідати, бо це буде сюрприз. На сцені буде присутня техніка, яка теж є сюрпризом, але, наприклад, буде робот. Це гурт з людьми та роботами, де буде жива музика, танці та велике світлове шоу. Студентка магістратури Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Тетяна Гарда стала призеркою міжнародного конкурсу студентських наукових робіт з економіки. Робота Тетяни на міжнародному конкурсі стала третьою, поступивши студентам із Іспанії та Київського економічного університету. Тема моєї роботи була моделювання процесів і оцінки аналізу соціально-економічного розвитку регіону та визначення асиметрії. Оцінювали сталий розвиток регіонів на прикладі 5 областей Західної України. Це було на прикладі Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської, Чернівецької та Закарпатської області. Також ми визначили рівень асиметрії в цій роботі, і сама робота була прикладена на англійській мові. Це є досить цілеспрямована, розумна, ерудована студентка, одна з найкращих, вже, мабуть, випускниць спеціальності економіка, економічна кібернетика. От. Ну, це дитина, яка володіє англійською мовою, яка здатна, скажімо, самостійно вирішувати поставлені перед нею наукові задачі. Перформанс під назвою «Чисто культурний» провели вчора в Івано-Франківську біля пам'ятника Руській трійці. Учасники акції виступили проти засмічення довколишнього середовища. Там побував мій колега Василь Скрипка. Ідея полягає в тому, щоб показати два світи – культурний і поп-культурний. Тобто поп-культура, вона як культура в ніякому сенсі для людини нічого не значить, бо вона нічим не збагачує нашу душу. А культура, вона щось вище. Коли навіть читаєте зарубіжні вірші чи літературу, якісь піднесення, відчувається, ніби чоловік, який жив 1000 чи там 100-200 років тому, з вами спілкується через цю літературу. Це і є культура. Сльоза гаряча, копиться, торкається. Наше місто – це наш дім, і воно засмічено, значить, ми не дуже підпадаємо під гарного хазяїна. Відповідно, хочемо підняти рівень людей, думки їхньої, що якщо вони будуть думати про Франківськ не про місто, а про дім, вони, мабуть, я так думаю, почнуть прибирати, принаймні, хоча б за собою. Багато сварок і багато нервів. Ще більше недомовок і дрібниці, знову я з тобою стерба! Ми провели таку аналогію засмічення навколишнього середовища, починаючи засмічення навколишнього середовища нашого міста, краю, України, планети Земля, яке веде, і провели таку аналогію до засмічення нашої свідомості, культури. Засмічуючи довколишнє середовище, ми таким самим вбиваємо от і головне – нашу духовність. Учасники перформансу «Чисто культурний» залишили неподалік пам'ятнику Руській трійці плакати, на яких закликають франківців не засмічувати навколишнє середовище. Василь Скрипка, Роман Булелик, ЮА Карпати. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться вже о 8-й годині.